армії Вогдемон бути не може. Я проходив службу з 91 по 2017 рік у прикордонниках. Звільнившись у 2017 році, я вирішив втілити свою мрію дитинства. Я хотів стати актором, артистом. І знаєте, якщо ти хочеш, якщо ти мрієш, все тобі вдається. І от протягом тих 5 років, які я був, можна сказати, на військовій пенсії, я став цивільною людиною. І я став актором альтернативного театру, де грав одну із провідних ролей. Мені це вдалося, так як мені сказали друзі. Сеньори, ми всі троє маємо грацію! Все по хороших громадах! Професори, що зацікаві, так би мовити, на вашій культурній сцені? У цьому будинку троє двері. Раз, два, три. Ви увійшли через ці, я через ці, професор через інші. І почалися гастролі, ти стаєш на ноги на своїй українській землі. Тут тебе запрошують, і ти виступаєш уже в Польщі як артист відомого гурту «Одеса Бенд». Все налагоджується життя. А тут війна. Лепі-біло не чарувати, лепі-біло не пробувати, лепі-біло не цілувати, повіче, кохаш мене. Я не думав, що я ще буду служити. Але обставини, які виникли перед кожним громадянином України, змусили прийняти правильне рішення. Ще на один крок ближче, зрозуміло? Ну, але наша участь також тут є. Потрібно рухатись, потрібно жити і потрібно бити ворога. Ну і зараз я намагаюся тут, як військовослужбовець, але маючи невеличкий талант, свій такий акторський, співати, допомагати, підтримувати бойовий дух своїм хлопцям, які тут проходять службу, бережуть кордони. Я гадаю, що і пісня, і добре слово, і жарт допомагають їм бути сміливішим і піднімають їм настрій. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Чорні ночі нам не спати, і з тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не підем з того бою, ми не станем на коліна. Стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Ми є сильна, ми вільна держава, і перемога буде за нами.